Вітаю вас! В ефірі програма «Місто» з новинами вівторка, 14 жовтня. В студії Марина Куть. Коротко про головні теми випуску. Вшанування патріота. У місті відкрито меморіальну дошку пам'яті криворіжця Олександра Караченцева. Перевір себе у списку. Дільничні виборчі комісії отримали попередні списки виборців та іменні запрошення. Свято Покрови. Сьогодні православні віряни відзначали одне з найшанованіших свят. Сонячний флешмоб. У парку імені Комсомолу України силами об'єднання творчих авторів та за підтримки Мединвесту було проведене дитяче свято. Роздуми у скульптурі. У мистецькій галереї «Фарт» відкрита виставка молодого криворізького скульптора Михайла Маркіна. В Україні від сьогодні нове свято української армії. Президент України Петро Порошенко установив 14 жовтня щорічно відзначати День захисника України. Текст відповідного указу розміщено на сайті глави держави. У ньому йдеться, зокрема, з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості, президент постановив установити в Україні свято День захисника України, яке відзначати щорічно 14 жовтня. Також Порошенко визнав таким, що втратив чинність президентський указ 15-річної давності, яким встановлювалося відзначення 23 лютого – Дня захисника Вітчизни. Сьогодні у Жовтневому районі увіковічнили пам'ять про рядового Збройних сил України Олександра Караченцева, який загинув 27 липня при виконанні військового обов'язку на Донеччині. Меморіальну дошку відкрили на 93-му будинку мікрорайону Зарічний 5, де жив герой. 26-річний Олександр Караченцев служив у зенітно-артилерійському взводі 3-го батальйону. Життя бійця обірвалось під час бою з терористами, які несподівано напали на українських вартових блокпосту неподалік селища Новолуганського Артемівського району. Про це нам розповів командир відділення 3-го батальйону 93-ї бригади, якого за певних причин ми не можемо показати. Під'їхала машина, відкрили вогонь, пулеметний вогонь. Ребята пытались отбиваться, сразу же открыли огонь встречный по ним. Из них два человека были или сильно ранены, или убиты, как рассказывают местные. Ребята приняли бой. Погибли на месте. Привезли местные донецкие люди, местные жители на своих машинах, на грузовых. Привезли, ну все, мужики плакали. Плакали, потому что каждый знал, вчера видели, общались. Олександр Караченцев ще до буремних подій пройшов строкову службу в армії. Потім працював з батьком на вантажних перевезеннях. Коли російські війська зайняли Крим, я ще стерпів. Але далі відсиджуватись не буду, сказав хлопець і пішов у військкомат. Проте там не з першого разу взяли добровольця на службу. Він єдиний добровольець серед нас. Ми були призвані по повісткам. Веселий. Із фільму всі цитати, завжди настроєння, завжди улыбався. Всі ми називали друг друга, шутили, всі ми називали друг друга по ім'ї отчеству. Він у нас був Олександр Юрійович. Пускай молодь знає. Здесь, що не задавали питання, за кого ми там воюємо. Воюємо ми там для того, щоб тут люди спокійно, діти ходили в школу, щоб люди спали. Пускай живуть, будуть патріотами України. Це головне, такими, як був Саша. Андрій Лушпі з Олександром і двома його товаришами не був знайомий особисто. Та за час перемовин про повернення тіл загиблих рідним, він багато чого дізнався про життя кожного з них. Общаясь з людьми, з родителями, з його друзями, я зрозумів одне – це був прекрасний чоловік. У нього не було ворогів. І тим більше прискорбно, що в дані часи Україна втрачає своїх кращих синовей. Вічна пам'ять нашому земляку, українському солдату. Воїну Олександру Караченцеву, низький поклон його родителям, які воспитали його таким чистим, кристально чистої душі чоловіком. Проходя мимо цієї доски, вспоминайте його, яким він був, і пам'ятайте, він погиб за те, щоб ми жили мирно. Осінні квіти принесли Олександру Караченцеву батьки Юрій та Наталія, родичі, друзі, військові побратими, члени районної ветеранської організації. Відтепер погляд вічно молодого красивого хлопця з меморіальної дошки свідчитиме всім про те, якою може бути любов до рідної землі.
Традиційно наприкінці року в місті проводяться показові навчання з питань надзвичайних ситуацій чи командно-штабні навчання органів управління та сил реагування Криворізької міської ланки цивільного захисту. Проведення таких заходів цього року обговорили сьогодні учасники засідання міського штабу з надзвичайних ситуацій. У Кривому Розі налічується 403 потенційно небезпечних об'єкти, з них 20 – хімічно небезпечні. Враховуючи цей фактор, а також неспокійну суспільно-політичну ситуацію в країні, проведення цьогорічних навчань з цивільного захисту є вкрай актуальним, наголосив міський голова Юрій Вілкул, відкриваючи засідання штабу з питань надзвичайних ситуацій. Метою навчань є удосконалення практичних навичок керування керівного нашого складу міста, органів управління Криворізької міської ланки цивільного захисту і проведенні підпорядкованих підрозділів в готовності до дій на призначеній території по надзвичайним ситуаціям, як природного характеру, аварійності, так і в інших ситуаціях, котра може виникнути в нашому місті. Юрій Вілкул наголосив, що він разом з керівниками відповідних підрозділів несе особисту відповідальність за результати навчань. Під час засідання було озвучено легенду, за якою відбуватиметься навчання, окреслено завдання, що стоять перед учасниками. Та модель навчання, яка запропонована сьогодні для керівників цивільного захисту районів, суб'єктів господарювання і визначені сьогоднішнім керівником навчання, міським головою, про те, що відповідно тематики необхідно прийняти рішення перш за все, а потім вже вживати заходи до її безпосередньо ліквідації. Акцент зроблений на те, що повинно буде проводитись ті чи інші розрахунки, вживати заходи і приймати рішення щодо евакуації населення, яке потрапляє в зону надзвичайної ситуації. Також надання своєчасної допомоги потерпілим, а також надання медичної допомоги спеціалізованими службами. Навчання проводитимуться на об'єктах по усьому місті і торкнуться надзвичайних ситуацій різного характеру. Підсумки будуть підведені у п'ятницю, 17 жовтня. Сьогодні на дільничні виборчі комісії були передані попередні списки виборців. До завтра криворіжці, які мають право голосувати, повинні отримати іменні запрошення на вибори. Аби уникнути неприємностей в день голосування, кожному виборцю необхідно перевірити наявність і точність своїх персональних даних у списках. Репортаж із окружкому 31-го округу. Атмосфера на виборчих перегонах чимдуж розпалюється. За 12 діб всі кандидати у народні депутати України дійдуть до фінішної лінії. Та хто увійде до складу парламенту 8-го скликання, визначатимуть виборці. Аби кожен зміг скористатися своїм правом голосування, вже зараз треба впевнитися у тому, що ви є у списку. Сьогодні всі виборчі дільниці отримали попередні списки виборців. Завтра – останній термін, коли українці мають отримати іменні запрошення. Відсутність запрошення або неточність у відображенні персональних даних є приводом для звернення до відповідальних органів. У разі виявлення невідповідностей необхідно звернутися до дільничної виборчої комісії або до відділу ведення Державного реєстру виборців із заявою про уточнення попереднього списку виборців. Така заява може бути подана не пізніше, як за 5 днів до дня голосування, тобто до 20 жовтня включно. Якщо виборець тимчасово не здатний пересуватися і бажає проголосувати за місцем свого перебування, він має надати відповідну медичну довідку до своєї ДВК не пізніше 20-ї години 24 жовтня. І навпаки, якщо виборець, який взагалі не може пересуватися самостійно, все ж бажає проголосувати на дільниці, він повинен повідомити про це особисто чи письмово ДВК до 12-ї години 25 жовтня. Чинним законодавством кожному виборцю надано право на тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси. Всі дільничні виборчі комісії у місті вже працюють. В одномандатному виборчому окрузі номер 31 їх, як і під час попередніх виборів, 98. Допоки остаточний склад цих комісій не сформувався, та це не заважає їм без перешкод виконувати свої функції. Я б хотіла, щоб наші члени ДВК добросовісно відпрацювали на своїх дільницях, а виборці, кожен виборець прийняв своє рішення і в день голосування 26 жовтня прийшов на вибори, дати свій голос.
За роботою окружкомів, зокрема у 31-му окрузі, стежать спостерігачі від суб'єктів виборчого процесу, представники ОБСЄ та громадянської мережі «Опора». На сьогодні серйозних порушень ними виявлено не було. В Україні введена кримінальна відповідальність за підкуп виборців. Сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект, яким посилено відповідальність за порушення виборчих прав громадян. Згідно із законом, перешкоджання здійсненню виборчого права передбачає обмеження або позбавлення волі терміном до 3 років. Якщо ж це супроводжується погрозами або насильством, можна отримати до 5 років. За підробку виборчих документів можна опинитися за ґратами на строк від 3 до 7 років. Підкуп виборців карається штрафом, виправними роботами чи обмеженням волі терміном до 2 років. Не можна вести агітацію, пропонуючи безоплатно товари за винятком тих, що містять символіку політичної партії, і не дорожчі 51 гривні. За таку агітацію передбачене ув'язнення терміном від 2 до 4 років. Попередження криміногенних ситуацій, створення безпечних умов життя для громадян – такі щоденні задачі стоять перед правоохоронцями. Допомога у цій справі активістів не зайва, вже переконали співробітники Інгулецького райвідділу міліції. Віднедавна до патрулювання вулиць житломасиву Південного ГЗК долучилися представники громадських організацій. Про результати такої співпраці дивіться в сюжеті. Вже протягом місяця спокій на вулицях житлового масиву Південного ГЗК забезпечують правоохоронці та представники громадської організації «Самооборона Кривбасу». Щодня варту несуть 5 міліціонерів і 4 громадських активістів. Плюси від такої співпраці очевидні. Рівень злочинності у районі помітно знизився. Місяць пройшов, ми бачимо, що значительно знизилась як сама преступність, так і вулична преступність. В отношенні громадян менше преступних посягательств имущественного характера. И я так думаю, что это надо традицию продолжить. Однак зловмисники знаходять нові способи наживитись. Частішують у районі випадки телефонного шахрайства. Представляються работниками милиции, говорят о том, что в отношении родственников они попали в милицию, в тяжелую ситуацию и просят перечислить определенную сумму на банковскую карточку. Ну, жители, которые прежде всего необходимо убедиться, в каком райотделе они милиции, где находится их родственник, перезвонить ему. Но ни в коем случае эти денег не перечислять. Керівник райвідділу міліції співпрацею з громадською організацією задоволений. Таким же складом патрулюватимуться вулиці й надалі. А це, кажуть правоохоронці, дозволить максимально забезпечити правопорядок. Серед пріоритетних невиробничих завдань підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг» – підвищення екологічної безпеки та зниження обсягів шкідливих викидів в атмосферне повітря. З останніх завершених проєктів – реконструкція 10 очищувальних установок. Більше про це дивіться в сюжеті. В Кривому Розі продовжує діяти довгострокова програма щодо вирішення екологічних проблем і покращення стану навколишнього природного середовища. Серед іншого, в ній міститься 17 заходів з охорони атмосферного повітря підприємством ArcelorMittal Кривий Ріг. Зокрема, на дробильно-сортувальній фабриці шахтоуправління з підземного видобутку руди в період з 2013 року по червень 2014 виконана реконструкція 10 установок очищення повітря. На сьогоднішній день експлуатується 7 нових установок. Они представляют собой систему аппаратов, которые работают поочередно. То есть при влажности руды производится переключение с одного аппарата на другой. Это обуславливается тем, чтобы аппараты очистки работали более эффективно. В ході робочого візиту до шахти управління з підземного видобутку руди ПАТ «ArcelorMittal Кривий Ріг» перший заступник міського голови Андрій Гальченко перевірив стан виконання природоохоронних заходів. Хочеться відмітити положительну динаміку, яка сьогодні є на самом деле. Якщо по екологічним нормам на сьогоднішній момент необхідно не більше 50 мг на 1 кубический метр вибросів, то сьогодні «Арселор» добился результатов, подходящим к европейским уровням. Это всего 25 мг на 1 метр кубический. Хочется отметить, что руководство предприятия действительно делает много для того, чтобы уменьшить экологическую нагрузку на граждан нашего города. Поэтому, осмотрев весь технологический процесс, осмотрев работу установок, хочу отметить, что это действительно сегодня европейский уровень, и это действительно забота не только о жителях города Кривого Рога, а и тех, кто работает непосредственно на предприятии.
За словами представників ПАТ «ArcelorMittal Кривий Ріг», підприємство і надалі приділятиме належну увагу виконанню природоохоронних заходів. Серед пріоритетних завдань – підвищення рівня екологічної безпеки виробництва та зниження обсягів викиду забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Свято Покрови. Сьогодні православні віряни відзначали одне з найшанованіших свят. Сонячний флешмоб. У парку імені Комсомолу України силами об'єднання творчих авторів та за підтримки Метінвесту було проведене дитяче свято. Роздуми у скульптурі. У мистецькій галереї «Фарт» відкрита виставка молодого криворізького скульптора Михайла Маркіна. Одне із найвідоміших православних свят відзначають сьогодні в Україні – Покрову Пресвятої Богородиці. У Кривому Розі головні торжества відбулися у жіночому Покровському монастирі. Свято Покрова Пресвятої Богородиці завжди було серед найулюбленіших в нашому народі. Власне, воно і встановлене було на Русі. Початок такому святкуванню на честь Божої Матері поклав самодержець Суздальської землі – князь Андрій Боголюбський у 12 столітті. Хоча чудесна подія, яка згадується в цей день, відбулася на 200 років раніше – у столиці Візантійської імперії – Константинополі. Тоді, під час ворожої навали, по молитвах городян, явилася Пречиста Діва Марія і, знявши покров зі своєї голови, розкинула його над всім богомольним людом. Божія Матір моліться за нас у престола Божнього, просить за нас, за этот мир, чтобы Господь его помиловал, чтобы продлил жизнь, чтобы его милость и благословение всегда было над этим миром. Мы находимся под ее покровом благодатным. Сколько чудес она совершает людям, помогая в болезнях, в страданиях, в скорбях душевных и телесных. Это видимый знак Її покрова. За це надзвичайне покровительство і люблять Божу Матір християни, вважаючи її матір'ю всього людства. Скільки б я не обращалася до Матір Божої, вона мене завжди спасає, завжди мені допомагає. Я дуже молюся Матір Божої. А я молюся Матері Божої і Богові за те, що вони мені дають здоров'я. Я до сих пір не болів нічим і боліти не збираюся. З їхньою допомогою. Молимося, Богородице, о дітях, о сім'ї, о здоров'ї рідних і близьких, о країні, щоб наконец прийшов мир і покой в нашу країну. На Криворіжжі кілька покровських храмів. Не дивно, що і жіночий монастир носить таку назву. Від найпершої у світі черниці сестри навчаються дієвою любові до Бога і до людей. Тож за труди на благо рідного краю настоятелька обителі ігуменя Анастасія була нагороджена на свято нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня. Я уверен, що созидати, а це стремління создавати, а не розрушати, є основою і фундаментом для развития нашего города и всей страны. И сегодня, мне кажется, ярким примером есть ваши, уважаемая матушка Анастасия, труды и заботы в веренном вам Божьем храме. Високої честі служити божественну літургію при відкритих царських вратах удостоївся клірик монастиря, протоієрей Михаїл Беденко. Отже, відтепер, на радість народові, богослужіння тут будуть ще більш урочистими, а молитви вірян до Пречистої Діви Марії – ще більш гарячими і щирими. Український хендмейд – свіжа випічка і справжній дух єднання. Покровський ярмарок розгорнувся сьогодні на мікрорайоні Ювілейний. Разом з городянами ярмаркували і наші журналісти. Колоритний, яскравий, а головне – патріотичний. Такий ярмарок подарували викладачі та студенти Криворізького державного комерційно-економічного технікуму мешканцям нашого міста. А провели його у рамках благодійного волонтерського проєкту «Допоможи Герою України». «Допоможи Герою України» – це не перша акція у нас уже сьогодні. Ми вже допомагали. У нас є наш студент, який загинув. Сьогодні готується відкриття меморіальної дошки – це Ілля Гайдук. Буде відкриття дошки. Є в нас студент наш, який зараз важко поранений, знаходиться у шпиталі у Києві, Стуженко Василій. Ми йому вже допомагали, 9200 вже зібрали, відправили.
підтримали таку благородну мету провести ярмарок, аби зібрати кошти на допомогу захисникам України і представники міської влади. Сьогодні ви своїми руками дійсно зробили дуже багато, організували цей ярмарок, який сьогодні дуже важливий тим хлопцям, які повернулися з зони АТО і сьогодні знаходяться на лікуванні. Невеликий за розмірами Покровський ярмарок був насиченим розвагами. Окрім споглядання театралізованого дійства, відвідувачі заходу могли порадувати себе і своїх друзів сувенірною продукцією, виготовленою власноруч студентами у різних техніках, яким, до речі, можна було повчитися у цих чарівних майстринь. Делали поделки всякі з соленого теста, магнітики, ті ж оці от коти, кукли-мотинки, різні браслетики. Ось ці майбутні кухарі теж проводили майстер-клас. От тільки не з декоративного житкового мистецтва, а з карвінгу – художнього різьблення по овочах та фруктах. В основному зображаються цвіти, фігури, ліця. Ну, як у нас показано, це козак і надписи всякі. Це, звісно, тяжела робота, кропотлива. У нас використовуються спеціальні ножі і в основному звичайні фрукти і овочі. А на десерт, власне кажучи, сам десерт. Тут на Покровському ярмарку городяни купували свіжі булочки і тістечка за низькими, навіть символічними цінами. А разом з цим ділилися своїми враженнями від побаченого та почутого. Все так красочно, весело, настоящий ярмарок. Я купив багато зділів бочних, як і ручних. А можеш показати, які ручні ти купив? Ну, ось це вінчик, більше всього показ тут, це от кадекета. Скрізь один негатив, слава Богу, що тут хоч позитивна якась атмосфера. Я думаю, це правильно, і потрібно як можна більше в Кривому Розі устраивать подобних мероприятий, щоб якось допомогти нашим бойцам в зоні антитерористичної операції. Свято Покрови з давніх давен вважалося днем найбільшого єднання і прояву соборності. Цей Покровський ярмарок довів, залишається таким воно і по сьогодні. 15 тисяч пацієнтів за рік із часу відкриття. Саме стільки відвідувачів нарахували в офтальмологічному центрі, що діє на базі 4-ї міськлікарні. Знаковим є те, що 15-тисячного пацієнта зареєстровано напередодні Всесвітнього дня зору. З ювілейним пацієнтом поспілкувались наші журналісти. У меня проблемы со зрением. Я периодически прохожу курс лечения в стационаре или амбулаторно и обследование здесь. Я прошла смотровой кабинет. Теперь вот глазное давление, теперь на компьютер смотреть будут. Очень довольно приятные все, начиная от регистратуры и кончая заведующее отделением. В офтальмологічному відділенні 4-ї міськлікарні вважають, Всесвітній день зору є нагадуванням про те, наскільки ця функція важлива для людини. А своєчасне діагностичне обстеження є найкращою профілактикою захворювань очей. Діагностичний центр є тим сітом, який відбирає хворих, які потребують пристального офтальмологічного уваги, лечення, або оперативного, або медикаментозного. У нас вчора пройшов круглий стіл, ми розбирали проблеми, по яким потрібно працювати, які найбільш актуальні в відношенні зберігання зрення. І так совпало, що сьогодні, на наступний день після Всесвітнього дня зрення, у нас сьогодні є 15-тисячний посетитель. Завідувача відділенням особисто привітала ювілейного відвідувача. Пацієнтка отримала в дарунок – краплю від сухості очей та засіб для покращення роботи сітківки ока. Проєкт «Доступна офтальмологічна допомога», ініційований і реалізований зусиллями народного депутата України Костянтина Павлова, відкрито рік тому. Тут криворіжці обстежуються на сучасному обладнанні безкоштовно. Благодаря той діагностиці, яку вони можуть пройти в цьому центрі на високому рівні, дозволить їм більш продуктивно і більш ефективно сделать операции, провести лечение. И я уверен, что такие проекты очень нужны нашим криворожанам. И вместе, общими усилиями, мы реализуем еще массу глобальных и очень важных для нашего города и для Украины проектов. Чимало задумів городян втілено у життя в рамках корпоративної програми Мединвесту «Місто нашими руками». Активно проявила себе молодь із громадської організації «Об'єднання творчих авторів». У вихідні вони презентували розважальну програму для дітей Тернівського району. Як це було, бачила наша знімальна група.
У парку імені Комсомола України ще триває підготовка, а діти вже з нетерпінням чекають початку свята. Їхні сподівання готові виправдати активісти громадської організації «Об'єднання творчих авторів». Ці молоді люди доклали чимало зусиль, аби зробити дозвілля тернівчан змістовним. В Терновському районі по ініціативі волонтерів арт-клубу «Сфера» і при підтримці Северного ГОКа проводиться замечательне мероприятие «Пусть завжди буде сонце». Це не перше мероприятие молодих активістів. В этом году ребята в рамках програми компанії «Метінвест город нашими руками» відкриють очередной проект «Волонтерський центр «Лідер». Казкові персонажі та веселі клоуни розважали дітлахів, а мильні бульбашки створювали радісний настрій для усіх відвідувачів парку. Нехай завжди буде сонце. З такою назвою флешмобу погодилась і природа, яка подарувала ясну погоду цього дня. Акція ця направлена на об'єднання наших всіх зусиль. І також в цій акції, в цьому флешмобі буде дуже насичена конкурсна програма. Буде працювати скалодром «Красний мост». Також на території у нас сьогодні буде постановочний танець «Флешмоб», рисунок на асфальте, барабанное шоу, благотворительный фуршет в поддержку наших проектов и очень много хорошего и позитивного настроения. Щойно було встановлено спеціальний стенд, як уже вишукувалась черга охочих спробувати свої сили у скелелазанні. Лише позитивні емоції отримали і дорослі, і діти від цього флешмобу. Лазил здесь, мне понравилось. Это супер, столько эмоций, и так классно, что это у нас в парке на Севгоке. Хотелось бы, чтобы все повторилось еще. Я пришла сюда с родителем, танцевала и лазила. Я приду сюда еще. Спасибо большое волонтерам и всем, кто это мероприятие сделал. Для детей, для нас, даже взрослым очень интересно. За безпечним підйомом і спуском слідкували досвідчені скелелази. Вони переконані, що такий вид спорту до снаги кожному. Ми хочемо привлечь всіх желающих, особливо дітей, для того, щоб вони оторвалися від телевізора, прийшли в парк на свіжому повітрі, проявили себе, кожен зможе це зробити з 6, навіть зараз були сьогодні малыши, з 2 до 96 років. Неабияк розважив публіку хореограф В'ячеслав, котрому вдалося поставити танець буквально за лічені хвилини. Діти – це взагалі радості нашої життя, з ними працювати для мене, наприклад, це одне удовольствие. Вот. Конечно, там є свої определенные сложности в роботі, організаційні якісь моменти, але все це ми как бы переживаємо вместе. Головне, ми займаємося, стремимося, все круто. Завершився захід благодійним обідом. Аромат запашного борщу зібрав відвідувачів з усіх куточків парку. А щире побажання від кухарів робило частування ще смачнішим. Смачного! В арсеналі об'єднання творчих авторів чимало напрацювань. Городяни мали змогу взяти участь у нічній виставці, зеленому туризмі, гаражнику та багатьох інших проєктах. Але зупинятись на досягнутому активісти не збираються. Цими вихідними вони організовують благодійний ярмарок. До кінця жовтня у мистецькій галереї «Фарт» можна побачити роботи криворізького скульптора Михайла Маркіна. Персональна виставка молодого митця «На підступах до розуму» відкрилася у суботу. До осмислених витворів автора у числі перших підступила наш кореспондент Альона Ільченко. Ім'я Михайла Маркіна у мистецьких колах Кривого Рогу наразі маловідоме. Ще менше знайомі з його творчістю пересічні городяни. Відтак молодий за віком та художнім досвідом скульптор вирішив, час ширшого знайомства настав і представив публіці близько 30 робіт, вибраних із напрацьованого за останні 3 роки. До того, як ми сформували виставку, всіх робіт так цілу в живому я і не бачив. Але коли ми виставили роботу, я був дуже вражений цим. Це людина мислича. Його скульптура дуже проста, вона читаєма. Абсолютно. Я не думаю, що тут хтось скаже, що він не зрозумів, про що ця скульптура. Вона абсолютно читаєма. Вона, я б сказав, навіть така репортажна. Вона виконана в формі, скажімо, нетрадиційній. Глиняні скульптури з використанням лаконічних мотивів та простих ритмів і є тими засобами, якими автор прагне достукатися до розуму глядачів. Примітною характерною рисою усіх скульптур митець називає прагнення до діалогу з глядачем. Я названня роботам не даю. Лишь той з целью, щоб не проєцирувати своє видіння на видіння зрителей. Тому що кожен знаходить частичку себе, частичку какого-то свого мира, який іноді превосходить навіть мої якісь розміщення об цих роботах. Відправною точкою натхнення для молодого скульптора, до слова боксера у минулому, стала ось ця робота під умовною назвою «Душа у клітці». Михайло Маркін приміряє цей образ на себе, тому й докладає максимум зусиль до реалізації свого творчого «я». То висказування, коли говорять боксери, вони все нічого не вміють і все забувають, це все не о нас. Ви бачите, які творчі люди
могут быть и в боксе. Мишу я знаю довольно давно и знаю, какой прекрасной душой он обладает. Поэтому вот все его скульптуры, они просто пронизаны вот этой глубиною его души. Побіжний огляд експозиції може лишити по собі хибне враження кричущої простоти мультиплікаційної стилістики. Аби уникнути поверховості вражень, треба роздивлятись найдрібніші деталі кожної фігури, радять досвідчені колеги митця. Нехитрі образи ніби підводять глядача до внутрішнього діалогу про сенс буття чи вартість справжніх почуттів. Миша находит сейчас свой язык, и дай Бог, что он уже его нашел. Его мастерство нарастет, он спортсмен, он упорный, он тренированный, у него есть воля, есть ум и есть пропорции, гармонию. И вот он ищет это все. И сегодня у меня впечатление было никак не отрицательно. Оцінка експозиції мистецтвознавцями у підсумку надала творчості Михайла Маркіна схвальні відгуки. В цілому ж враження гостей базувалися на особистих емоціях. Виставка сьогоднішня мені приємно удивлена, тому що столько много всего вложено в эти работы, и можно просто часами смотреть. Все есть духовный и душевный запас, который даст возможность, я думаю, в дальнейшем хорошо себя в творчестве проявить. Самовиражайтеся у творчості і не лише. Прекрасною нагодою висловити свою думку будуть позачергові парламентські вибори. Свободи нам всім у волевиявленні. З вами була Марина Куть. Зустрінемося завтра у звичний час.